14 жовтня на свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначається День українського козацтва. Тому не випадково саме цього дня 50 ліцеїстів Військово-морського ліцею ВМС України склали клятву ліцеїста. Побувала на урочистому заході і наша знімальна група. Біля пам'ятника гетьмана Сагайдачного, найславетнішого флотоводця України, зібралося чимало людей. В урочистій обстановці юнаки військово-морського ліцею промовили слова клятви. Кожен ліцеїст чітко усвідомлює свої обов'язки, які на нього покладені. За традицією привітати молодих хлопців завітали командувач військово-морських сил України, члени військової та ветеранських рад, батьки та друзі ліцеїстів. Саме слова командувача військово-морських сил України, адмірала Віктора Максимова, запам'ятаються майбутнім воїнам надовго. У вас впереди велике майбутнє. Ви наша гордість і честь нашої держави і військово-морського флоту. Перед вами будуть великі події. Ви скоро, в недалеке майбутнє, будете опанувати нові кораблі, нову техніку. Ви дійсно, ну, хлопці, краще вас нікого не буде. І дорожите цим званням військово-морський ліцеїст. 2 роки тому назад ми його создали благодаря і міністру оборони, начальнику генерального штабу, командуючим військово-морських сил, який стоїть рядом з вами. І ми з вами пишаємося. Впереді у вас буде все. Я щиро дякую батькам, майбутнім вашим коханим. Любіть їх і зачищайте гідно нашу країну. Значна увага у військовому ліцеї приділяється саме військово-патріотичному вихованню. Тому проведення таких заходів сприяє відродженню лицарського духу та любові до України, готовності захищати її територіальну цілісність, вважає колишній командувач військово-морських сил України, адмірал у запасі Ігор Тенюх. Сьогодні третя присяга. Ви створюєте новітню історію флоту. Тому що ліцей створювався з однією метою – з колиски дитячої виховати майбутніх настоящих морських офіцерів, які не тільки будуть знати і вміти використовувати техніку, а які будуть в першу чергу носієм державності, які будуть завжди готові віддати себе на алтар за батьківщину, за Україну. Майбутнє української армії за професіоналами. І ті хлопці, які сьогодні склали клятву ліцеїста, вже зробили перший крок на шляху до своєї мрії. А наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти своїх вершин. Я прийняв клятву, я зрозумів, що ми повинні, усі, хто прийняли клятву, служити вірно своєму народові, нікому його не зрадити, дотримуватися усіх правил статуту, вимог ліцею. І я зрозумів, що мені треба ще буде дуже глибоко працювати над цим, щоб тоді, куди я хочу вступити у військово-морську академію, мені було якось легше. Але військова служба, як я зрозумів вже, вона нелегка, вона потребує якоїсь уваги, якихось зусиль певних. Десь буває легко, десь мені тяжко, але я це намагаюся якось всі труднощі ці вдолати. 2 роки назад приймав присягу в Чигирині. Закінчив навчально-оздоровчий комплекс Київського військового ліцею Івана Богуна. Вступив сюди, вже другий раз приймаю присягу, дуже радий. Через 2 роки готуюсь прийняти вже присягу на вірність вітчизні. Чувствую себе дорослим, дорослою людиною, яка вже прийняла щось, якусь клятву вітчизні. Дуже радий. Серед присутніх, мабуть, більше самих ліцеїстів хвилювалися їх батьки. На думку Володимира Чипака, батька ліцеїста, він дуже пишається сином. А саме завдяки таким заходам молодим прищеплюється почуття гордості за свою батьківщину. Я дуже рад за свого сина, що він поступив в воєнно-морський ліцей, так як і дідусь його, Володимир Васильович, і я, ми в прошлом, я офіцер, а дідусь мічман воєнно-морського флоту. Ми дуже раді за нашого сина і внука. Желаємо йому успіху в учебі, бойової і політичної, як раніше називалось, да, підготовки. Да. Дуже за нього раді. Желаємо йому всього самого найкращого, щоб він закінчив ліцей і в подальшому поступив в Військово-морську академію України.
Урочиста клятва – це тільки перший крок до опанування професією офіцера Збройних сил України. А військово-морський ліцей – перша сторінка флотської біографії цих хлопчаків. І хто знає, цілком можливо, що саме зараз в стінах ліцею навчається майбутній відомий флотоводець.